Сенсація століття. СБУ затримали в Одесі проросійського пропагандиста, який був правою рукою Стрімоусова. Співробітник СБУ затримала в Миколаєві Генку РФ, яка допомагала окупантам готувати авіаудари в Одесі. Заарештували спільника Кирила Стрімоусова, пропагандиста Олександра Надьожу. Надія є проросійським пропагандистом із Миколаївської області. Він був правою рукою Стрімоусова. Взагалі-то це була дівчина. І не він, а вона. Це по-перше. До початку повномасштабної війни обидва організовували проплачені акції з метою розхитати ситуацію на півдні України. Далі Стрімоусов увійшов до окупаційної адміністрації Херсонської області, а Надьожа залишився на підконтрольній Україні території. Він розповсюджує свої меседжі у соцмережах YouTube, Facebook, Instagram, ВКонтакті. Надьожа закликав українців бойкотувати мобілізацію, заперечував існування України, займався дискредитацією Збройних сил. Для конспірації зловмисник постійно змінював номери телефонів та використовував придуманий нікнейм «Мужчина». Затриманого повідомили про підозру за трьома статтями. Стаття 109 – дії, спрямовані на насильницьку зміну або повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Статтю 436-1 – виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів. Стаття 436-2 – виправдання визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Йому загрожує позбавлення волі до 10 років. Мій юридично-научний практичний коментар. Взагалі-то даний чоловік використовував не нікнейм, а стать, назву статі – мужчина або жінка. Це не нікнейм. Це по-перше. По-друге, стосовно цих статей, мабуть, СБУ заважає Карл Маркс чи Енгельс. Стосовно статті 109, мій научно-практичний коментар. Ну, взагалі-то, щоб притягати по статті 109, спочатку потрібно притягти тих, хто приймав участь поваленні конституційного ладу у період 2013-2014 років, хто посягав на життя та здоров'я легітимного президента України Віктора Федоровича Януковича. Крапка. Стосовно мобілізації, протимобілізації, нагадую, що указом президента Віктора Федоровича заборонено проводити будь-яку мобілізацію або призов до української армії. Призов можливий лише у внутрішні війська. Володимир Олександрович Зеленський не є президентом України, так як не була зроблена процедура імпічменту президента України. Читайте уважно. Щоб виконати статтю 165 Конституції України, яка не затверджена спочатку і підписом, потрібно, по-перше, що зробити? Притягти учасників Революції Гідності та антимайдану і майдану до кримінальної відповідальності за повалення конституційного ладу. Посадити її, а потім когось призивати. Відправити у відставку Віктора Федоровича Януковича згідно процедури, призначити нові вибори президента України та Верховної Ради, які є після 21 лютого 2014 року, нелегітимними. В принципі, і тому їх рішення є незаконними. Крапочка. Тому стосовно
ухилення, зриву мобілізації і так далі. По-перше, потрібно покарати винних в поваленні конституційного ладу 2014 року, а потім займатися покаранням тих, хто нібито, на їх думку, зриває мобілізацію. Мобілізація Януковичем заборонена. Крапка. Ніхто не може оголосити жодної мобілізації до створення легітимних органів влади республіки. По вашому ж законодавству. По вашій же неприйнятій конституції. Це перше. По-друге, стосовно комуністичної символіки, покажіть мені, будь ласка, копію відеоматеріалів Олександра Надьожи, де в нього була ця комуністична символіка в квартирі. Або пишіть, що в нього в квартирі було з комуністичної символіки. Я так думаю, що там був Карл Маркс і Енгельс. Стосовно виправдання визнання правомірного заперечення збройної агресії. Дійсно, сьогодні в Україні юридично немає війни, є постанова Верховної Ради, нібито чи закон, можете уточнити, от і мені прислати з посиланням. Здається, там правильно написано, збройна агресія Російської Федерації. Але чи є там печатка з підписом, я дуже сумніваюся, що цей документ дуже легітимний. Потрібно дивитися, що там. Ну, сама ж Верховна зрада ж у нас не дуже легітимна і ніколи не була створена. То як цей документ легітимний? Я ще більш розчарую Олександра Надьожу, який там, можливо, і казав, що ніякої агресії немає Російської Федерації, чи вона є. Де-факто вона є, юридично її немає. От що відбувається. Де-факто вона є, юридично її немає. Нічого не зафіксовано, тому ніхто не несе жодної відповідальності за свої дії. Ані російська влада, ані псевдоукраїнська влада. Щоб ви, шановні українці, розуміли. Тому вину Олександра Надьожі доводити будуть у суді. Мій прогноз, ця справа може розвалитися, але вона буде тривати декілька років з цього приводу. От який мій прогноз. Ну, побачимо, як його буде захищати багнет нації. А ви чули, українці шановні, чи щось сказав про це багнет нації, чи журналіст Гура? Я щось не чув від них нічого. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Саме так. Ті, хто хоче захищати Україну від російських загарбників, можуть створювати загони самооборони у своїх містах та селах та захищатися від проникнення російських диверсантів. Саме так. І діяти по всій Україні, як партизани. Будь ласка, можете це робити скільки завгодно. Якщо що, я вам дозволяю це робити. Ваше право це робити і захищати свою домівку. Це звичайне право. Стосовно цього чоловіка і його затримання, скажу так. Справа притягнута за вухи, тому що експерти СБУ кіберфахівці притягнули це за допомогою просто експертиз. Ну, як це робиться? Пояснюю.
Якомусь експерту захотілося там когось посадити. Вони там пишуть, ну, зрозуміло. Є замовлення спочатку на будь-яку людину, яка комусь не подобається. Як це відбувається? Потім замовляється експертиза по матеріалу. Ну, є у нас експерти у справі Шарія, які працюють на замовлення за гроші. Ну так, оці от фахівці за гроші працюють. Потім підозрюваний, ну я не знаю, який в нього статус, підозрюваний, буде потім обвинувачений, буде звертатися за іншою експертизою, технічною, лінгвістичною, яка буде розбивати твердження Служби безпеки у Верховному суді, і справа може розвалитися. Ось так. Так і буде відбуватися. Мій прогноз. Тобто можуть дати ще адвокати цієї особи ляща Службі безпеки та українським суддям та прокурорам. Тому якось так у нас так і відбувається усюди. Чи це політичні переслідування? Скажу так. Це звичайне замовлення. Це раз. Друге, стосовно комуністичної символіки чи нацистської, нічого подібного я за цією людиною не бачив. Стосовно виправдання чи заперечення збройної агресії проти України, також за ним нічого такого не бачив. Але слід розуміти, що юридично влада це не визнає. Фактично, де-факто, агресія є і війна є, а вони самі не визнають. І когось судять за це. А себе судити не хочуть. Так і живемо. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментах. А стосовно статті 109, влада вже давно повалена як 100 років. І не нами, а нащадками НКВС, які от нас і судять. Усіх активістів і так далі. Тому, щоб такого не відбувалося, у подальшому порада цьому журналісту. Що потрібно правильно казати? Слухай мене уважно, коли ти вийдеш. По-перше, і задавати питання. Дивися. Чому Кабінет міністрів не має розпорядчого акту? Чому МВС та СБУ не мають розпорядчого акту про створення? Чому законів про СБУ, МВС і Національну поліцію не існує? Печаткою та підписом. Нема там печатки і підпису. Крапка. Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з ТЦК та СП та юридична консультація по цій темі коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП – 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд – 1000 гривень. Також я надаю витяги по коду ЄРДПО. Звертайся, тобі це треба. Також консультую на тему з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube-канал, TikTok-канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до 10 мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео.
щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку «Спонсорство», якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором. Тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні. Саме так, бо ті, хто на печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись. Лайки, репости цього відео та коментарі пиши. Обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic.lavier@protonme. Тобі це треба вже сьогодні.